Доброго дня, шановні одногрупники. З вами Мирослав та Іван. Для автопригона та всіх наших клієнтів. Ось такий автомобіль ми придбали сьогодні для нашого клієнта в Італію. Тобто не в Україну, а для Італії. На польських бляхах він буде кататися в Італії тепер. Чому так? Тому що там дуже дорогі страхівки. І, в принципі, навіть якщо автомобіль таку саму ціну він там купить, на страховці буде теряти в рік в середньому десь около $700. Тому він вирішив купляти її в Польщі. Таким чином за пару років він відіб'є цей автомобіль. Це BMW 320 в 46-му кузові, купешечка. 2005 року, 2.0 турбодизель, 150 коней, 6-ступінчата коробка передач. Ось так ось вона виглядає. На хорошій літній резині, на гарних титанах. Не ржава, не бита, не крашена. Дійсно в хорошому стані. Агресивна мордочка в неї. Шкіряний салон. Маємо шкіряний салон. Повністю клімат-контроль, магнітолка вже на CD-дисках, електрозеркала, електростекла, мультируль, бортовий комп'ютер. Ну, в принципі, все, що належить мати такому автомобілю. З приводу цін зайдете, запитають вже в самого клієнта в коментарях, тому що не кожен хоче їх називати. Всім дякую, з вами був Мирослав та Іван. Підписуйтеся, купляйте хороші автомобілі. Не хвостя, не жертва.